триматися до свята, а потім наїстися на декілька днів наперед. Отож, що їсти та як саме, дізнаємося від нутриціологині, яка прийшла до нашої студії, це Віта Коденко. Дякуємо, що ви з нами і що ми зможемо сьогодні поговорити про те, чому ж існує у українців така традиція. Дуже багато готувати на Новий рік, наїдатися, а потім відходити від того свята і ще місяць або два дотримуватися дієти, яка би нормалізувала наш стан. А отож, на Новий рік, чому так і що би ви рекомендували як фахівчиня, як нутриціологиня із цього напрямку, як нам краще ставитися до свят? Так, добрий день, Юлія. Ну, що я можу сказати? Перше питання ваше, воно, мабуть, більше відноситься до психологічної точки зору, тому що в нас, мабуть, генетично заложено, ще закладено з тих часів з наших, коли були голодовки наші, так, при радянщині. І от, мабуть, воно так відложилося у нас, відклалося в голові, що не буде їжі, що нам потрібно запасатись, тому що при Радянському Союзі теж не було, так, не було тих товарів, які з'явилися, наші батьки їх накупили і нехай вони лежать, тому що, може, ми їх знову не купимо і з'їмо їх на Новий рік. А зараз все у вільному доступі, тому я не бачу сенсу нагрібати і повторювати ці помилки, перенасичувати наш організм непотрібними жирами, вуглеводами, доданими цукрами. Якщо нам хочеться, наприклад, тортик, так, краще з'їсти якийсь фрукт, той же банан. Існує такий міф, що там фрукти можна їсти тільки до обіднього часу. Ні, це все міфи, їх можна вживати і ввечері. Наприклад, банан – це взагалі великий фрукт з великою з клітковини багато, так. На праздники я б рекомендувала краще поменше жареного, побільше, краще м'ясо запекти, цільне запекти кусок і з'їсти його з свіжими овочами. А якщо ми, наприклад, їсти будемо два дні, і потім ми війдемо в звичний режим, так, харчування повинно складати, всі, мабуть, знають, на 80% це корисне харчування, це правильна тарілка, правильно підібрані макронутрієнти, то з нашим кишковим трактом будуть проблеми. Ні, не буде. Якщо це буде день-два. Так, день-два, то ми ще можемо витримати. Правильно? Так. Головне не заігруватися так, як ми любимо, там 7-10 днів ходити. Так, ходити по гостях і так далі. Не треба переїдати, не треба їсти все, як в останній раз. Можна, наприклад, той же майонез замінити грецьким йогуртом з додаванням гірчиці, трішки підсолити, трішки лимончика туди, і воно буде так же те ж саме, тільки набагато менше по калорійності, без всяких транжирів. Ну, знаєте, без олів'є, мабуть, ну, можливо, люди зараз там інакші, вже декілька є різних там, зараз така велика кількість страв, так, і так. Зараз можна готувати все, що завгодно, але все одно люди хочуть зробити традиційно олів'є, щоб було теж на столі, і ми знаємо, що саме цей салат розкуповується найшвидше, і його ніколи не вистачає в магазинах. Тобто, якщо загально ми подивимося на звички наших українців, то ми розуміємо, що вони таки вже усталені, і ми постійно їмо приблизно однакову їжу на свята. Тобто, готуємо і намагаємося там декілька салатів зробити, декілька видів м'ясних виробів. Треба порції менше робити, не тазиками, щоб неділю доїдати, з'їли один-два дні, все, до свидання. Тобто, треба зробити порції такими, щоб можна було з'їсти за так, один. Не просто переїдати. На наступного дня знову ж готувати, розумієте? Вночі, ось коли ми їмо вночі, скажіть, будь ласка, що тоді відбувається з нашим організмом? Вночі? Ну, якщо, знову ж таки, якщо це буде, ми коли, 31-го, так, ми їмо вночі, то наш желудок все це витримає, нічого там страшного за один-два дні не трапиться. Коли це на постійній основі, там уже йде на біохімічному рівні порушення.
тому краще так не робити. Один день можна. Ну і звичайно, що спиртні напої – це те, що обов'язково на столі. Ну не всі, можливо, і вживають, але більшість, мабуть, все ж таки спиртні напої буде вживати. Ну, мабуть, всі знають, що навіть 550 грам користі не приносить, тому що в кожному алкоголі в складі є етанол. Етанол – це для організму яд. Тому скільки б ви його не вживали, чим більше, тим, звісно, що буде для організму пагубно. Все ж, Новий рік – це свято, і люди заздалегідь, як готувалися, так і будуть це робити. Тому продукти. Ось які ж продукти ви рекомендуєте придбати заздалегідь, а які краще взагалі не рекомендувати нікому купувати ось так? А може і щось і вживати небажано? От що говорять нутриціологи? Я повторюся, індичку, курицю, якщо свинина, то нежирна свинина, телятину можна запекти, от мраморна телятина дуже гарно буде смакувати зі спеціями в духовці, коли її запекти. Тільки не котлети, не отбивні, які жаряться в півлітри олії, так, це буде насичена страва жирами, плюс якщо брати ті ж котлети, то вони там користі нулі, тому що вони подріблені вже, і для кишкового нашого тракту це буде недобре. Щоб на столі обов'язково були овочі, щоб були фрукти, краще, якщо це випічка, зробіть її вдома, власноруч спечіть, щоб не було доданих цукрів, як це в магазинах. А солоденьке? Ось справді дієтологи кажуть, що солодкого нам вистачає, і ми можемо їх їсти з фруктами, і в організмі в нашому буде достатня кількість цукру, тобто натуральний цукор. Але ж тортики, цукерки – це теж те, що хочеться, і організм просить таке. Ну, знову ж таки, якщо у вас правильна тарілка, ви їсте цільнозернові крупи, а крупи наш організм переробляє вуглеводи, ну це вуглеводи, і вони організм отримує глюкозу, то нам не буде хотітися солодкого. Ну, звісно, коли це праздники, то ми можемо собі дозволити з'їсти. Коли у вас основа вашого раціону складає 80% здорового харчування, гарних макронутрієнтів, то все буде добре, ваш організм не набере 10 кілограм, не треба боятися їжі. Якщо ви знову прийдете до звичного свого харчування, то нічого ніде не зачепиться, буде у вас, звісно, очок. Як його позбутися на наступний день? Ну, не наступний день, ви ж будете гуляти 2-3 дні, так? То потім краще. Наприкінці тижня ми вже будемо бачити усе те, що з'їли і переїли на своєму обличчі. Правильно? Ну, так, звичайно. 3-4 дні дотримуватися водного балансу, дотримуватися чистого харчування, не грішити хоча б неділю тістечками. Прийти в норму до гарного стану, гарного почуття, відчуття. І потім уже 1-2 рази на неділю я дозволяю їсти тістечка, там все, що вам подобається. Але головне 80% – це склад гарної тарілки, щоб жири, білки і вуглеводи – все було в нормі. Зараз ми почали вже переходити до правильного харчування, а колись і дієтологія була іншою, і склад продуктів, і вимоги теж були іншими. От з чим це пов'язано? Можливо, через декілька років знову дієтологи переглянуть свої вимоги і скажуть «ні». Оце неправильно було, вам треба інакше. Як ви думаєте? Ні, не переглянуть, я думаю, тому що світ, дослідження, все вдосконалюється. Люди хочуть бути здоровішими, і екологія у нас не є дуже гарною, і продукти в магазинах теж не всі гарні, теж м'ясо, так, воно з добавками, коли кормляться. І, мабуть, ми скоро дійдемо до того, що у нас буде, як кошерні будуть магазини домашньої птиці, домашнього м'яса, домашнього молока, тому що все з добавками, все
в світі зараз. Ну, то треба самому вирощувати, тоді ми будемо впевнені, так? Так. Ну, а такого, мабуть, ні в кого, ну, мало в кого є така можливість. Звісно, що люди, особливо ті, які живуть в місті, вони хочуть довіряти виробникам і хочуть їсти справді корисну їжу, щоб вона була вирощена в нормальних умовах і без додавання тих добавок, якими годують, переважно зараз годують більшість тварин. Так, можу сказати на своєму прикладі, що я беру все з села, і смак, коли до мене приходять гості і вживають мою їжу, то вони кажуть, у тебе таке мега смачне м'ясо, де ти його купувала? У мене все домашнє, і воно, знаєте, аж солодке, а коли купуєш його в магазині, воно на смак ніякий, і я думаю, що користі там теж не дуже багато. Тобто, основний висновок, який ми можемо зробити, це готуємось до свят, але готуємось без фанатизму. Без фанатизму. Що нам треба закупити? Овочі. От ви сказали, так? Сирих багато треба, щоб було овочів. Якщо вони будуть приготовлені, то краще запекти. Овочі, так. Але найбільша польза, користь – це у нас із сирих овочей. Та ж сама і морква повинна бути нарізана, не відварена. Якщо це правильно, говоримо про правильну тарілку, то краще, звісно, нам її, звичайно, пережувати, і тоді ми отримаємо з неї максимальну користь. Все, що варене, ті ж супи, борщі, вони користь, ну, баланда, вони користі зовсім ніякої не несуть. Вони виварені, ну, таке з'їли, це, ну, пусте. Так, добре, це ми вже зрозуміли, але я думаю, що з вами мало хто погодиться, тому що звикли таки на новорічному столі мати усе і побільше. І мати якраз ті страви, про які ви сказали, що ну не треба. Котлети, наприклад, голубці, такі традиційні, там, наприклад, холодець, картопля, картопля з чим завгодно, картопля, тушкована картопля, пюре картопля, там інші види картоплі запеченої. Картопля – це дуже гарний макронутрієнт, так. Так, її потрібно вживати, вона дуже корисна для нашого кишківника, вибачте. Але ж, тільки не пюре. Запечена, чому? Тому що там зовсім уже інший глікеміновий індекс, уже вона, там більше глюкози в ній, ну це більш біохімічні вже процеси. Корисна взагалі це картошка в мундирі, бажано охолодженою, от тоді максимально з неї буде користь. Ну все, пані Віто, я думаю, що зараз вже після ефіру будуть нападати на нас. Тому що хочеться справді нам бути здоровими, але ж і смачною мати, ну, цю ніч хоча б, знаєте. Ну, я ж сказала, будь ласка, їжте. Нехай буде ніч смачною, так, а далі ми вже будемо вже їсти корисну їжу. Так, ось, мабуть, і не переїдайте, будь ласка, не переїдайте. Тому от що яка порція повинна бути? От казали, що там долоньку поклали, ось так ви, все, оце все, що ви можете з'їсти. Але ж оці долоньки потім поповнюються, тому що ніч довга, і треба перший стіл витримати, другий, третій. Ось ваші рекомендації. Ні, я розумію, що зараз є люди, які будуть утримуватись правильного харчування, можливо, вночі хтось і не буде їсти зовсім. Але більшість таки, мабуть, будуть я традиційно. Я вже свою сім'ю так намагаюся теж привчати до правильного харчування. 300 грам, наша порція 300-350 грам. От ми сіли, поїли, посмакували, можна півгодини їх їсти, припиваючи шампанським, чим вам хочеться. Потім зробіть перерву хоча б 3 годинки, потім там ще щось добавте. Ну не так, якщо топтать, забивайте. Може танцювати, знаєте, може хоч, хто, от кажуть, там, щоб воно краще засвоїлося, треба порухатися. Це правда? Ну так, звичайно, в нас ж обмін, посилюється обмін речовин, так, запускаємо свою енергію. Енергію. Обмін речовин відбувається в організмі, шлунок починає. Витрачаємо більше енергії на перепрацювання нашої їжі. І тоді можна швидше їсти. За другий стіл сідати швидше. Ні, не можна швидше, ні, не треба.
ось запивати. Кажуть, що запивати не бажано, ось як вживати шампанське. От ви казали, що там шампанське чи будь-які вина, наприклад, їх вживають разом з їжею, чи шампанське краще не вживати, ось так само запиваючи будь-які страви? Це те ж саме, як і воду, що існує міф, що не можна пити воду під час їжі. Ні, це все неправда, можна пити, вживати будь-які рідини, нічого страшного не буде. От тільки кофе, каву рекомендують вживати десь хвилин через 40 після їжі. Чому? Що відбувається з нашим організмом? Чому каву пізніше? І, до речі, є ще також і рекомендації вживати каву разом з водою, тому що в організмі вимивається рідина, більше хочеться пити тоді, і от додатково треба воду. Ну так, я не знаю, можливо, я не права, можливо, ви мене поправите. Кава мочегінна, тому зазвичай в гарних закладах подають склянку води для того, щоб потім запити каву, щоб не було у нас дефіциту, щоб зберігати водний баланс. Так, а те, що кальцій вимиває кава, теж правда чи ні? Ну, на якомусь так, рівні, незначному, так, це правда. Тоді виводить з організму разом з водою. Тоді нам потрібно пити каву з сиром? Щоб додати кальцію, чи ні? Ну, ви теж повинні розуміти, що прийом кави з кусочком сиру, чи як там батончик фізі, так, рекомендують хто спортсмени вживати, то це теж рахується за прийом їжі. Ага. За повноцінний прийом їжі. Навіть кава з молоком – це теж рахується як повноцінний прийом їжі. Ой, пані Віта, ви знаєте, це, мабуть, такі нові рекомендації нутриціологів, коли ми або поїли, або випили кави, так? І, можливо, якийсь зробити проміжок часу, перерву, щоб сніданок не включав каву з молоком. Тоді мінімум через 3 години випити каву, якщо ви хочете її з чимось, то це буде повноцінний прийом їжі. 3-4 години прийом перерва між прийомами їжі. Угу. Повинна бути. Зрозуміло. Тобто ми зранку, коли встаємо і хочеться нам, наприклад, випити кави, бо ми відчуваємо після того таку наснагу, ми розуміємо, що наш день почався бадьоро. І ось хто має таку звичку, то їм дуже важко буде відмовитися. І дуже важко буде зрозуміти, що це все вже повноцінний прийом їжі. От які рекомендації у вас? Взагалі, як терапевта рекомендації, терапевти не рекомендують, тому що кава подразнює шлунок, і це впливає негативно на... Я по собі це знаю, що коли я вип'ю каву на голодний желудок, у мене одразу починається дискомфорт, болі. А якщо це систематично, то воно в майбутньому викликає уже і гастрит, і ну, це не дуже безпечно пити каву на голодний желудок. Тому робимо висновки і спочатку снідаємо, а потім п'ємо через деякий час каву. Це якщо вже це те, що стосується вже ранку. Тобто ми Ми встаємо і випиваємо стакан води. Теплий, можна з лимончиком. Випили краще водичку. Потім через годинку, півтори, хто як звик, так, поснідали і запили це кавою краще так, ніж на голодний. Ну, ось так. Віта, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні проговорили це все. Нічого страшного не буде, якщо в новорічну ніч ми поїмо, досхочу поїмо. Головне, треба ставити грані собі і боятися їжі. Все повинно бути в міру всього. Ну, і в радість, звичайно. І в радість, звичайно. Від чого зараз ще кайфувати? Правильно. Хоча б трошечки, так. Ми поїли, нічого поганого з нами не сталося. Головне, не дуже там переїдати і небагато вживати алкогольних напоїв. Потім ми почнемо знову здорове харчування, так. А з понеділка почнемо, як то кажуть, так? Цього року понеділок, тому все починаємо зразу. Я дуже дякую вам за ці поради і сподіваємося, що таких здорових випадків буде більше, що люди будуть непогано себе почувати і розуміти, що в усьому повинна бути міра обов'язково. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.